У листі до президента Сполучених Штатів Джо Байдена група американських конгресменів закликала американського президента використати свої повноваження, щоб конфіскувати активи російського центробанку і негайно передати їх Україні. Давайте вже якби осознавати. Отечество в опасності. Лист підписали законодавці від обох провідних партій Сполучених Штатів. Як повідомляє «Голос Америки», з російських валютних резервів, які перевищували 600 мільярдів доларів, станом на початок повномасштабної агресії Росії проти України, приблизно 300 мільярдів заблоковано на рахунках за кордоном. Також заблоковано певні статки російських олігархів, проти яких Захід ввів санкції за підтримку кремлівської війни. Про те, що Росія повинна буде заплатити за шкоду, завдану Україні під час війни, заявляли посадовці на Заході і до цього часу. Про це також казала очільниця Міністерства фінансів США Джанет Єлен. Вона, однак, зауважила, що існують законодавчі обмеження щодо поводження з такими активами. У своєму листі американські законодавці підкреслили, що конфіскація активів має відбуватись в рамках міжнародних норм. Законодавці переконані, що президентських повноважень достатньо, щоб провести таку конфіскацію. Як приклад, вони наводять рішення тогочасного президента США Джорджа Буша у 2003 році передати приблизно 1,7 мільярдів доларів коштів Іраку на компенсації для жертв тероризму. Адміністрація Байдена також ухвалила рішення почати ліквідацію активів афганського центробанку обсягом у 7 мільярдів доларів для компенсації жертвам тероризму, нагадують законодавці. Міжнародна спільнота чітко висловилась про те, хто має нести втрати від цієї війни. Єдине питання – це коли Путін заплатить за спустошення, яких він завдав Україні, пишуть законодавці. А от губернатор штату Флорида Рон ДеСантіс офіційно оголосив про участь у президентських виборах, які відбудуться в США вже наступного року. ДеСантіса вже називають основним конкурентом Дональда Трампа на внутрішньопартійних виборах республіканців. Які в нього шанси здобути номінацію та чи сформував політик своє ставлення до підтримки України? Пояснить Ірина Шинкаренко. Рон ДеСантіс зробив це офіційно в середу ввечері. Оголосив, що балотується у президенти США в аудіочаті Twitter, під час якого було багато технічних збоїв. А от прем'єра його першого передвиборчого відео пройшла гладкіше. Я Рон ДеСантіс, і я балотуюся у президенти, щоб очолити наше велике повернення Америки. За різними опитуваннями, губернатор Флориди Рон ДеСантіс поступається Дональду Трампу приблизно на 30%. Втім, політичні аналітики говорять, висновки робити ще зарано. Опитування корисні. Вони можуть визначити, де ми знаходимося в даний момент часу в перегонах. Але ця справа широко відкрита. Кілька місяців тому рейтинги ДеСантіса були вищими, втім його популярність похитнула, зокрема, позиція щодо України. У березні він назвав війну між Україною та Росією територіальною суперечкою, вплутування в яку не в національних інтересах США. Також виступав проти надання Україні винищувачів F-16 і далекобійних ракет. Проте після критики частини однопартійців у заявах обережніший. У свіжому коментарі в середу телеканалу Fox News сказав, що хоче врегулювання, а не ширшої війни та втягування американських військ у війну в Росії чи Україні. Політолог Сергій Куделя вважає, чітка позиція щодо зовнішньої політики ДеСантіса поки не сформована. ДеСантіса остаточно не сформована зовнішньополітична команда, команда радників. І він не має зараз чіткої платформи, чіткої системи поглядів на зовнішньополітичні питання. І вчора під час спілкування з Ілоном Маском, під час своєї презентації, своєї програми, не було жодного питання і жодного слова сказано про зовнішню політику. І це було дуже показово. Hello, Florida. Підтримка Трампа залишається стійкою серед традиційної основи консерваторів, особливо людей без вищої освіти та з нижчим рівнем доходів. Але губернатор Флориди успішний з іншим елементом республіканського ядра. Трамп вважався фаворитом серед білих християн-євангелістів, але опитування показують, принаймні на цьому етапі, що вони, здається, так само люблять ДеСантіса. Частково політичній кар'єрі ДеСантіса сприяв його сьогоднішній противник Дональд Трамп. Для мене справжня честь стояти тут із підтримкою президента Сполучених Штатів.
Тепер, під час ефіру у Твіттер у середу ввечері, Десантіс озвучив один із кількох непрямих нападів на Трампа. Але для перемоги над Трампом Десантісу потрібно більш рішуче говорити про лідера республіканців, каже Вільям Галстон із Брукінгського інституту. Він має продемонструвати стільки ж сили у взаємодії з Трампом, скільки Трамп демонструє щодо нього. Команда Десантіса також сподівається, що на виборців республіканців вплине його ультраконсервативний досвід у Флориді. Десантіс заборонив у штаті аборти після 6 тижнів вагітності, обмежив права геїв і трансгендерів і розпочав боротьбу проти корпорації Дісней, другого за величиною приватного роботодавця штату. Тепер губернатор зміщує увагу з Мікі Мауса на Дональда Трампа. Ірина Шинкаренко, Стів Герман, Голос Америки. Уряди принаймні 3 країн світу зацікавилися в використанні українського мобільного додатку «Дія». Про це повідомила очільниця американської агенції USAID Саманта Пауер на презентації додатку у Вашингтоні. USAID допомагав Україні розробити цей додаток для посилення підзвітності уряду. Тепер ж допомагає Україні просувати цю розробку за кордоном. Про перспективи «Дії» вийти на міжнародний ринок розповість Ярина Матвійчук. Косово, Колумбія і Замбія ведуть переговори з американською агенцією USAID про можливість застосування українського додатку «Дія» в їхніх країнах. Про це заявила адміністраторка агенції Саманта Пауер під час презентації мобільного додатку у Вашингтоні. Я дуже задоволена, що USAID працюватиме з Колумбією, Косово та Замбією. Це на початку, щоб дослідити можливість співпраці в усьому – від удосконалення їхніх поточних систем до розробки нових цифрових служб для громадян, створення інноваційних та простих у використанні платформ із функціями, як ті, які ви сьогодні побачите. Ми продовжуватимемо нашу тісну співпрацю із Україною, підтримуючи розробку «Дії» та сприяючи їхньому партнерству з іншими країнами, щоб українське лідерство могло надихати більше цифрових трансформацій в усьому світі. Як пояснила помічниця Саманти Пауер Ерін Маккі, мова йде про використання окремих функцій додатку «Дія» в різних країнах залежно від їхніх потреб. Краса в еволюції цього інструменту, що він або якісь його частини можуть бути корисними під певні цілі. Наприклад, можливо, Замбія захоче користуватись лише електронними паспортами, щоб полегшити можливість своїх громадян подорожувати. Або, можливо, Косово зацікавиться лише системою державних закупівель, щоб їхні громадяни знали, куди направляються гроші платників податків. Все залежатиме від країни та їхньої ситуації. Крім того, Естонія, яка створює власний цифровий інструмент урядування, користуватиметься кодом, який розробили в Україні під додаток «Дія». Загалом, як повідомили Голосу Америки в Міністерстві цифрової трансформації України, наразі про можливість виходу «Дії» на міжнародні ринки переговори ведуться з урядами 15 країн. Так, наприклад, Естонія, найбільш цифрова держава в Європі, вже від якої Україна дуже багато чому навчалася, насправді адаптує наш досвід та створює свій власний застосунок МРІК на базі досвіду мобільного застосунку «Дія». Сьогодні ми маємо переговори приблизно з 15 країнами світу. Частину з них нам допомагає контактувати USAID, за що ми їм щиро вдячні. Інші всі країни ми поки не оголошуємо, оскільки в нас поки немає підписаних меморандумів, але ми очікуємо, що дуже скоро вони вже в нас з'являться. Ми сподіваємося, що це буквально питання 1-2 місяців, і тоді ми дуже чітко назвемо країни. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.